Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Маємо інформацію від швидкої допомоги. Вчора о 18:38 дві бригади медиків виїжджали на допомогу у село Шишківці Борщівського району. Через сімейну сварку травмувалися троє людей – подружжя та батько одного із них. 54-річного батька із серцевим приступом, а жінку і чоловіка із ножовими пораненнями доставили в районну лікарню. Також вчора ввечері у Тернополі на автовокзалі невідомі побили чоловіка із травмами, його госпіталізували до обласної лікарні. І сьогодні о 6:37 бригада медиків виїжджала у Кременець до 4-річної дитини. Як виявилося, дитина померла у сні. Врятувати лікарі її не змогли. Причина смерті дитини наразі невідома. Загалом за добу в області лікарі 367 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 74 людей. Медики кажуть, це багато. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Через проведення ремонтних робіт сьогодні на Тернопільщині не буде електропостачання у деяких населених пунктах. У Бережанському районі в селах Куряне, Тростянець, Нараїв, Шайбівка з 10 до 16 години. У Борщівському районі у селі Вербівка там електропостачання припинять з 9 до 17. У Бучацькому районі у селі Доброполе з 9 до 16. У Збаразькому районі електропостачання не буде у селах Залужжя, Ліске, Зарубинці, Івашківці, Оприлівці, Чумалі. Там світла не буде з 10 до 16, у селі Лози – з 10 до 14, у Вишнівці – з 14 до 17. У Зборівському районі світла не буде у селах Мельне, Серединці, Висипівці, Кудинівці з 10 до 17. У Кузівському районі в селах Ценів і Буданів з 10 до 17 години. У Кременецькому районі на хуторі Борочок, селах Кімната та Старий Почаїв з 10 до 16. У Лановецькому районі в селі Передмірна з 9 до 17. У Монастириському районі у селах Лука, Ковалівка та селищі міського типу Коропець з 9 до 17. У Підволочиському районі в селах Лозівка, Меден з 9 до 16. В Юстинівцях Підгаєцького району з 9 до 17. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні товариство «Біобластер», що на Тернопільщині, має укласти договір із Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. Це дасть змогу ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Підписання договору планували на вчора, але його перенесли. Про це повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. У нас вже мав бути підписаний договір з Шепетівським ветсанзаводом. У зв'язку із певними обставинами директор ветсанзаводу переніс підписання договору. Якщо із певних обставин нам не вийде підписати цей договір, є ще ряд інших підприємств, які займаються таким самим видом діяльності по утилізації. І в будь-якому вигляді ми все одно це все утилізуємо і впорядкуємо. Тобто ТОВ «Біобластер» не відхрещується від даної проблеми і несе за неї відповідальність. Нагадаю, 14 лютого у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Також за висновком обласної Держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф у розмірі 1700 гривень. Про це нашим кореспондентам повідомив інспектор Державної екоінспекції в області Василь Хрущ. І сьогодні Держекоінспекція передасть до Тернопільського окружного адміністративного суду матеріали про заборону здійснення діяльності, пов'язаної із розміщенням, зберіганням, використанням і спалюванням кісток тварин. Повідомив начальник Держекоінспекції в області Едуард Ференц. За його словами, зараз працівники Держекоінспекції аналізують ґрунт, взятий із території, де знаходиться звалище тваринних відходів. Ми будемо відстежувати цю тему. І на завершення про позитивне. За добу в області народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний у Тернополі, народилося 8 малюків, 2 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила чергова медсестра Марія Савіцька. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося 7 дітей, 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами о 8:30.